В рамках програми національно-патріотичного виховання молоді в Києві пройшов перший всеукраїнський фестиваль бойових мистецтв, мета якого – сформувати у молодого покоління високу патріотичну свідомість, почуття вірності, любові до батьківщини, турботи про благо свого народу, а ще вміти гідно захищати її від ворога. Федерація елітних боїв спорту за підтримки Київської міської державної адміністрації за підтримки Міністерства справ сім'ї та молоді сьогодні проводять фестиваль національно-патріотичного виховання. За словами організаторів, нині як ніколи потрібні нові підходи і нові шляхи до виховання патріотизму, як почуття і як базової якості особистості. При цьому потрібно враховувати, що Україна має древню і величну культуру та історію, має досвід державницького життя, який виступає потужним джерелом і міцним підґрунтям виховання дітей і молоді, яке треба підтримувати і заохочувати. До нас звернулася Федерація елітних боїв. Вони наголосили на тому, що такий фестиваль, він під зривом, його не можна буде провести, тому що нема фінансування, нема призів, і наш фонд вирішив підтримати цей фестиваль і зробити для дітей, для молоді таке свято. Ми не хочемо, щоб наші діти були на вулиці, ми хочемо, щоб вони займалися спортом. Це як напрямок національно-патріотичного виховання. Бої з елітфайту стають все більш популярним спортом серед молоді України. Вони привертають різноманітністю технічних дій, мінімумом обмежень, а також своєю реальністю та видовищем. Фріфайт з англійської «Вільний бій» – це продукт української культури, сучасного вигляду змішаних бойових мистецтв. Техніка фріфайту цікава і різноманітна. Вона включає в себе удари руками і ногами як в стійці, так і лежачи на землі. І при всьому цьому дозволено виконувати больові і задушливі прийоми. За рахунок такого діапазону дозволених технічних дій, фріфайт дає можливість розвинути максимально високу динаміку поєдинків. А такі фестивалі – це ще один доказ того, що витримка виховує характер. Всі ці заходи направлені для того, аби діти та молодь в різних вікових категоріях отримували такі етапи підготовки саме в спортивному дусі, але і ми займаємося саме і національно-патріотичним вихованням для тренерського складу. Федерація готує тренерський склад для того, аби саме духовна основа молодого спортсмена стала тим запорукою успіху, коли в екстремальних ситуаціях потрібно застосування на практиці техніки виживання і саме духовної основи воїна. Андраніко Ганісян – президент міжнародної громадської організації «Всесвітня вірменська діаспора» з 2010 року організовує і фінансує міжнародні спортивні змагання в Україні та за кордоном. Сьогодні присутній на фестивалі і говорить, що саме з таких поєдинків і з таких дітей виходить гідне покоління чемпіонів. Ми підтримуємо дітям в Україні, що спорт, вони завжди були готовності там, для здоров'я, для нації і остальні. В Україні тільки побідять сильніше і завжди буде прекрасно зі дітям. Спільними зусиллями у дусі патріотизму виховуємо майбутню молодь України. Юлія Гераська, Кирило Ковтун-Стеценко, Служба інформації за київським часом.